Збройні сили Польщі отримали 29 бойових танків М1 а 1 Ейбрам від Сполучених Штатів, які були доставлені до порту Свіноузце. Польський парламентарій Павел Бейда також повідомив, що до порту було доставлено 79 бронемашин Ашкаш. У 2022 році Варшава замовила 116 танків М1, а 1 Ейбрамс, доповнивши їх майбутніми 250 танками у версії М1 А2. СПВ 3 Остачання розпочалося у червні минулого року і очікується завершити до кінця 2024 року. Разом із танками доставляються технічні машини обслуговування, такі як мостоукладальники, командирські машини, а також майстерні на базі автомобілів ХММ HMM Польща отримала свою першу роту з 14 М1 А1 в порту Щецин 28 червня 2023 року, додатково отримавши 3 М88 А2. В рамках контракту армія Польщі також отримає комплект боєприпасів, навчання та логістики, включаючи 116 кулеметів М232 М2, одиниці, 7, 62-мм міліметрових кулеметів М 240 та 6 запасних газотурбінних двигунів agt 1500. Модернізовані танки М1 а 1 які вже використовуються в Збройних силах США. Пройшли значні удосконалення, частково піднявши їх рівень до версії М1А2. Бойові машини М1А1 у версії АІМСей та ФІПИ отримали аналогічні пакети модернізації, підвищуючи їх вогневу потужність. Країна відзначила збільшення витрат на оборону для стримування потенційних загроз, зокрема в контексті конфлікту в Україні.